Я прошу вас звернути увагу на цей слайд, бо він це не просто із вирісом, це є обґрунтована реконструкція, ймовірного вигляду, перевісного фортифікаційної спруги. І якщо ви уважно слухали Юрія Володимировича, то звернули увагу на ці дві башти, які зараз фактично краще втратили свій вигляд і зараз тримаються як, елементи повністю будівлі замку. Це були окремі, башти. Також дуже важливо, ще хотів би заакцентувати, дуже важливе питання цієї візуальної брами, яка на деяких картах зображається приблизно в такому самому розмірі, як сам замок. Тобто це було окремо, повноцінна споруда, яка входила весь замковий фортифікаційний комплекс. Це також для нас дуже важливий момент. Це,